нас ще один осінній тиждень завершується. Про події, що запам'ятаються городянам, у програмі «Постфактум». Для вас працює Ірина Зінченко. Почнемо з такого. Допомога на передову. Дільне спасибо, хочу сказати, за підтримку, оказану нам допомогу в виді генераторів. Сьогодні того, чого нам тут не вистачає. Посланці міського штабу відвідали криворізьких бійців у зоні АТО. Ці спогади не стерти. Скільки ранених от було. Ой, там небо от чорне було, самольотів. Учасниця бойових дій розповідає про фронтові дороги. Прихисток для бездомних тварин. Перш ніж потрапити в ось такий вольєр, чотирилапі новосели будуть направлені до спеціального боксу на перетримку. Завершено першу чергу будівництва Центру гуманного поводження з тваринами. Маріуполь, Вугледар, Широкине, Мар'їнка, Донецьк. Бійців АТО родом з Кривого Рогу можна зустріти по всій лінії фронту на сході України. Наші земляки ходять у розвідку, зупиняють прориви бойовиків та, на жаль, гинуть під ворожими обстрілами. Криворізьких хлопців на передовій підтримують численні волонтери. Разом з ними і міський штаб допомоги військовослужбовцям. Його представники вчергове навідались на позиції криворіжців і з собою привезли не одну машину гуманітарного вантажу. Наша знімальна група цього разу також вирушила до зони проведення антитерористичної операції. Про цю поїздку розкаже Всеволод Прокоф'єв. Ці автівки пройшли довгий шлях – більше 400 кілометрів від Кривого Рогу до околиць Донецька. В машинах усе, що необхідно нашим бійцям на передовій – від їжі до дизельних генераторів, а заразом і солодкі подарунки і теплі слова привітання до Дня захисника України від криворізьких школярів. По порученню міського совету, по ініціативі мера міста Юрія Григоровича Вілкула, штаб організував поїздку гуманітарної допомоги, це наші дизель-генератори. І, звісно ж, просто як частичка рідної душі нашим землякам криворожані проявляють дійсно мужество, героїзм і дійсно храбрість при виконанні бойових задач. Ми гордимося нашими земляками, желаємо їм крепкого здоров'я, благополуччя, радості, міра і скорішого повернення додому. Для одного з криворіжців привезли особливий подарунок – відзнаку за заслуги перед містом другого ступеня. Почесної нагороди удостоєний розвідник Олександр Путілін. Можу тільки виразити благодарність меру Вілкулу Юрію Григорійовичу, а також депутатам за достойну нагороду. Мені приємно, я благодарен місту за підтримку і за увагу. Його побратими та командири кажуть – нагороду заслужив. Приємно, коли заслужені бойові офіцери отримують нагороди від органів місцевого самоврядування. Олександр Анатолійович дійсно заслужив цю нагороду, виконував завдання майже на всій лінії зіткнення, достойно виконував ці завдання, тому нагорода знайшла свого героя. Ні, це дві лінії, дві лінічки йдуть. Урочиста мить нагородження позаду, попереду лічені кілометри, що відділяють представників штабу від наступного місця дислокації криворізьких бійців. Однак понівеченими війною дорогами вони перетворюються на вічність. І ось черговий опорний пункт, і знову наші бійці отримують привіт із дому. Дякую. Решту вантажу треба помістити у бронемашину, інакше небезпечно. А от і кінцева зупинка для представників міського штабу. Це один з опорних пунктів Збройних сил України. Звідси до позицій бойовиків менше кілометра. Звуки пострілів практично не стихають. Тут бійці чи не найбільше потребують підтримки. Та ні, хвост. Дякую! Піонера, привіт!
У нас во взводе очень много приворожан, то есть ребят, которые из Кривбаса, вот, поэтому отдельное спасибо, хотим сказать, мэру города Кривого Рога за поддержку, оказанную нам помощь в виде генераторов, там, сладостей, всего того, чего нам здесь не хватает. На цих позиціях служить і депутат Криворізької міськради, молодший лейтенант Олег Гляденко. Він командує взводом роти глибинної розвідки. Вот моя ложа командирська. Здесь я провожу все своє. Малышек рядышком. Очень много здесь сделано, по крайней мере, у нас благодаря ему. Здесь он работает, он на разрыв. То есть он и здесь, и выполняет задачи по другому сектору. То есть как бы у него очень много работы сейчас. До Дня захисника України Олег Гляденко отримав нагороду від Міністерства оборони – нагрудний знак за зразкову службу. Разом з ним – сертифікат на 30 тисяч гривень. І коли до бійця завітали з міського штабу, він звернувся до його представників з проханням. Я хочу пользоваться присутствовать здесь начальника штаба помощи от Константина Аркадьевича Беликова, передать от всех нас сертификат на 30 тысяч. Я его хочу передать комитет солдатских матерей, они знают, куда их правильно дать. Спасибо вам всем, что не забывайте за нас. Большой привет городу Кудурову от нас и Константин Аркадьевич. Я хотел бы, чтобы мэр Юрий Григорьевич Вилкула лично на ближайшей сессии вручил главе комитета солдатских матерей этот сертификат. И к нему книжечка «Война на Украине». Спасибо вам, что не забывайте за нас. Спасибо. Спасибо, Олег Васильевич. И у середу на пленарном заседании сессии подарунок дістався отримувача. Мы, конечно, благодарим Олега Васильевича за эту помощь, что они забывают нас. Эти все деньги пойдут для детей загиблых. Мы постараемся сделать экскурсии, подарки. Может, где-то куда-то будем договариваться с исполкомом, чтобы куда-то вывезти детей в какой-то город. Это действительно такой настоящий мужской поступок. Я непосредственно находился, был участником этих событий. Мне очень приятно было, что действительно все бойцы Олега, взвод, который командует Олег, вот они настроены на то, что очень позитивно именно на такой шаг. Такие вот душевные порывы, благородство такое, оно, ну, наверное, оправдано. Всеволод Прокоф'єв, Микита Бабенко, Максим Пономарьов. Постфактум. «28 жовтня 1944-го. До кінця Другої світової війни ще півроку. Але Україну вже звільнено. Боролися за нашу батьківщину 4 українських фронти, майже 2,5 мільйони бійців. 680 діб запеклих боїв, успішні військові операції, що увійшли в історію. І величезні втрати. Лише за перше українське місто Мілове на Луганщині полягло більше тисячі солдатів. Загалом у Другій світовій Україна втратила загиблими приблизно 9 мільйонів людей. За цією цифрою долі звичайних українців, наших співвітчизників, які врятували батьківщину для нащадків. Героїною нашого наступного сюжету стала жінка, яка статус героїні мала отримати би ще на війні. Знайомтеся, Криворізька родина героїв. Визволення України почалося зі Сходу, звідти, де ось ці кадри воєнної хроніки практично повторюються нині. Тоді ж у 40-х роках минулого століття півсвіту потерпало від нацистів. Через усю країну пройшли танки, фронти, вибухи та смерть. Сьогодні ті, хто захищав як рідну землю, так і сусідні країни, вже у поважному віці. Скільки років минуло, а медсестра Галина Леонтюк, яка пройшла найстрашніші бої тієї війни, розповідає, що досі пам'ятає прихід фашистів. Як почалася війна, мене взяли на третій день в армію. І я попала в артилерійський полк. Як мені запомнилось, як німці йшли і співали «Трінкерверкер ундіхаєм, а я, трінкерверкер унді Сталіна, я». Що воно таке, я не знаю.
Україною Галина Сидорівна йшла на початку війни, коли війська відступали. Із західної частини країни, де працювала у лікарні медсестрою, потім зі своїм артилерійським полком, із Донеччини аж до Сталінграда. На війні познайомилась із майбутнім чоловіком Антоном Леонтюком, героєм Радянського Союзу. Але спершу, каже, нічого особливого у ньому не помітила. Хоча тепер, після понад півстоліття сімейного життя, зізнається, кращого чоловіка годі шукати. Нас погрузили на паром і в Сталінград туди, на завод «Красний Октябрь». А Леонтюка дві батареї за Волгою, а дві взяв. Коротше говоря, що він коректував вогонь із закритих позицій. І коли його от німці окружили, він визвав вогонь от на себе, його там поранено. Зараз жінці важко згадувати, скільки за роки війни витягла на своїх плечах солдатів. Болю, страшних ран та смертей тоді тендітній дівчині довелося набачитися вдосталь. Скільки ранених от було. Ой, там небо от чорне було, самольотів, знаєте, і наші, і німецькі, дома горіли. Там був от лагер наших воєнноплених. Які вони були худі, Боже, за колючою от проволокою. І от, знаєш, що бурмочуть. А в мене у санітарної от сумки було дві булки хліба. Я їм от кинула, а вони, от, знаєте, ламають, друг дружку дають, діляться. Я побіжала до повара, а нам ще обід не привозили, но это, у нього тільки було 5 булок. Я это забрала, віддала їм. Ой, Боже мій, Боже мій. Окрім Сталінграда, дісталася дружині героя Радянського Союзу ще й битва на Курській дузі. Нещодавно Галина Сидорівна відзначила свої 95. Вона досі бойова та на диво життєрадісна. Переймається, що не побувала на урочистостях з нагоди річниці визволення України, бо кожна дата, яка пов'язана з цією війною, для неї важлива і значима. І досі розповідає школярам все, що пам'ятає, аби вони, нащадки, пам'ятали. Юлія Стахальська, Максим Пономарьов, «Постфактум». Україна у десятці країн-лідерів за кількістю собак-безхатченків. У кожному обласному місті їх до 5-10 тисяч, підрахували експерти. Пишатися таким лідерством навряд чи може країна, що прагне до Європи. Кривий Ріг зробив перший крок до цивілізованого вирішення проблеми. На цьому тижні завершено першу чергу будівництва Центру гуманного поводження з тваринами. Він розташувався у промисловій зоні поблизу військового містечка 33 в Довгинцівському районі. У притулку створюють необхідні умови для утримання і лікування чотирилапих бродяг. Іван Проводов побував у центрі для бездомних тварин. Досить скоро вулиця Путійна, 5Б, стане місцем реєстрації нових мешканців. Тут знайдуть притулок хвостаті безхатченки, для яких у нашому місті будують центр гуманного поводження з тваринами. Він являє собою цілий комплекс з карантинною зоною, службовими та ветеринарними приміщеннями, а також вольєрами. Перш ніж потрапити в ось такий вольєр, чотирилапі новосели будуть направлені до спеціального боксу на перетримку. Протягом 10 днів їх доглядатимуть ветеринари, а далі процедура щеплення, біостерилізація та встановлення спеціальної кліпси. Будівництво центру допоможе у вирішенні проблеми безпритульних собак у місті, каже ветеринар Наталія Рябова. На думку фахівця, головне призначення притулку – покращення інфекційної ситуації в Кривому Розі та вирішення проблеми зооагресії. Стерилізовані самки, не треба кормити своїх щенків, не родившихся, да? Менше потрібно охороняти свою територію. Найголовніше – будуть робитися профілактичні прививки. Тобто, щоб не було таких особо опасних заболівань, як бешенство для чоловіка. Опасне заболівання для чоловіка – це лептоспіроз, і він входить в состав вакцин, які коляться животним. У багатьох будівлях центру вже зроблено косметичний ремонт, завершені роботи з водопостачання та водовідведення, працює електрика. Підготовлено літній майданчик для тварин. Підготовлені вольєри,
Есть все медикаменты, корм. Будем запускать в эксплуатацию. В адмінкорпус центру завезено побутове обладнання, відремонтовані службові приміщення. Працюють санвузол, пральня, їдальня, кабінети для персоналу. Поруч з адмінбудівлею майже повністю відбудований корпус з утепленими вольєрами. У нас ще знаходиться такий же корпус А1, от огромний, длинний, який в себе може вмістити около 250 собак. Це буде вторая вже очередь будівництва. І, скажімо так, утилізаційне приміщення, де буде знаходитися морозилка і кімната евтаназії для собак, які ну, смертельно больні, там, да, или не можна їх вилечити, або у них якісь травми і так далі. Ну, опять же, всі ці вопроси будуть прийматися ветврачом, комісіонно, я думаю, з привлеченням наших волонтерів. Для лікування безпритульних собак у центрі обладнано дві операційні. Працюють ветеринарний склад та приймальний покій. У закладі планують проводити до 8 операцій на день. По обладнанню 99% у нас все закуплено, старались закупати все по новому слову техніки, все саме сучасне, щоб не робити операції, як говориться, в темноті на коліні, як це раніше працювали ветеринари. Фахівці центру кажуть, наступного року завершать благоустрій території та виконаний обсяг робіт, виділення коштів на стерилізацію дозволяють приступити до роботи вже зараз. Центр на сьогодні готов к роботі, але зараз ми входимо в процедуру ввода його в експлуатацію. До тих пор, поки у нас не буде закрита декларація на будівництво, відповідно, ну, ми не можемо почати роботу. Зараз йде анкетування майбутніх працівників. Ми ще додатково розмістимо цю інформацію, щоб люди подали свої заявки на інтернет-ресурсах і, відповідно, звернемося в службу центру зайнятості. Отже, вирішення паперових питань дозволить вже у грудні прийняти і врятувати від морозу перших хвостатих новоселів. Іван Проводов, Андрій Абрамов, «Постфактум». Ви дивитесь програму «Постфактум». Далі про такі події тижня. Форум виробників. Дуже прекрасні хлібобулочні продукти, дуже прекрасні колбасні продукти, молочні. Місцевих харчовиків зібрала традиційна виставка «Криворізькі контракти». З глибини віків. На скіфській території від Кубані до Венгрії відомо приблизно около 200 навершів. Унікальну знахідку, якій 2400 років, виявили в кургані на Криворіжжі. Гонки на виживання. Кожне участь, кожен етап – це вже якась для себе, для гонщика, це вже якась перемога. Видовочними змаганнями на автодромі «Кривбас Екстрим» завершили сезон криворізькі гонщики. У Кривому Розі працюють півсотні місцевих підприємств харчової промисловості. На їхніх потужностях виробляють більше 700 видів товарів. Криворізькі харчовики представляють свою продукцію на усіх можливих конкурсах якості країни. Майже половина підприємств – лауреати місцевого конкурсу «Марка якості Криворіжжя». Оцінити і придбати товари наших виробників можна було цього тижня на традиційній виставці-ярмарку «Криворізькі контракти». Купувала українське, купувала криворізьке і наша Тетяна Васильєва. Це вже 22-й криворізькі контракти у місті, які проходять незмінно у приміщенні Держцирку. Цьогоріч учасники ярмарку – переважно місцеві товаровиробники. Свої досягнення та новинки демонстрували переможці конкурсів «100 кращих товарів України», «Кращий товар року» та «Марка якості Криворіжжя». Це означає, що їхня продукція з натуральної сировини і має попит на продовольчому ринку. Кілька криворізьких підприємств нині доводять свою конкурентоспроможність в Європі. Ми знаємо, ми перевіряємо, що якщо это какие-то мясные продукты, значит, это действительно так. Если это хлебобулочные продукты, то это действительно марка качества. Если это молочные продукты, то действительно марка качества. Мы всегда говорим нашим производителям спасибо за такую большую работу. И за то, что они вышли на рынок не только нашего города, Днепропетровской области, Украины, но и вышли за рубеж 6 наших предприятий уже и, наверное, получили признание, оценку и в Европе. Тож криворіжці можуть без остраху споживати все, що вирощено, вироблено та виготовлено в регіоні. Широкий асортимент молочної продукції, кондитерських, хлібобулочних виробів, напоїв безалкогольних і медових – просто свято для гурманів. У нас технології дуже хороші, майстри в цеху, люди стараються, працюють. У нас є нові, зараз новинки хліба. Співпрацюємо з фермерськими господарствами, тобто закупка. Лабораторії все сертифіковано і високого якості.
Чимало товарів криворізьких підприємств-переробників особливої реклами не потребували. Вони відомі в місті і за його межами. Дуже прекрасні хлібобулочні продукти, дуже прекрасні колбасні продукти, молочне, м'ясне сонечко, дуже любимо смаковеньки. Особливо ось цей чоловік подобається, його продукція подобається. Ми на ринку у нього товарюємося і будемо завжди їздити тільки к нему. Во-первых, все натуральне. Тут не лише смакували найкращим, а й вивчали рецепт підприємницького успіху. І ми теж дізналися, що на п'яте поважним підприємством вже наступає малий бізнес. Я уверен, что вы своим позицией по поводу продаж мы занимаем первое место. Почему? Потому что мы идем много со временем. А мы сразу, знаете, такой, с молодежной нотки начали и сразу поняли, где мы будем себя позиционировать и где мы будем наступать. Многочисленные отзывы, как бы и нам приятные, хотим работать дальше, процветать и как бы делать новые виды хлебов. Мы не стоим на месте, мы ассортимент расширяем, более европейский уровень, как бы. А если есть, уходим от старого. Мед на столі – цінний і корисний додаток до щоденного раціону. Організатори запевняють, якщо мед та інші продукти бджільництва потрапили на цю виставку, можна не хвилювати щодо їх якості. Є апілаки, є настойки різнообразні, подмора пчелиного, великий восковий молік. І так, дуже багато вкусних продуктів пчеловодства, продуктів для здоров'я. Останні два роки криворізькі медовари утримують першість в Україні. Ці всі награди – це завойовані мною медалі за участь в всеукраїнському конкурсі медовару. Цей продукт взяв золото в цьому році. Виробники старалися якомога яскравіше представити свою продукцію. Влаштовували дегустації. Правда, на ярмарку покупців було менше, ніж зазвичай. Даються в знаки соціальні негаразди, кажуть учасники. Але ті, хто відвідав криворізькі контракти, задоволені. Я вообще люблю такие ярмарки, потому что всегда очень можно что-то выбрать. Очень хорошо дают пробовать, а когда дают пробовать, это всегда очень хорошо. Есть что выбрать, раз, и потом концерт мне понравился. А ще учасники 22-х криворізьких контрактів долучилися до благодійності і допомогли продуктовими наборами багатодітним сім'ям. В рамках заходу окремо проходив ярмарок продукції «Все для саду та городу». Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, «Постфактум». Унікальну археологічну знахідку виявили криворізькі пошуковці. Це скіфське навершя, якому, за оцінками археологів, майже 2,5 тисячі років. На усій території Скіфії за останні 5 століть таких знайдено не більше 200. На цьому тижні столичні науковці разом з криворізькими волонтерами дослідили місце знахідки і виявили ще одне навершя. Це неабияка удача і для археологів подія надзвичайна. Тримала скарб давнини в руках і наша Вікторія Сімкіна. Минулого року криворізькі пошуковці «Пошук Дніпро» відпрацьовували одне з полів Другої світової війни в пошуках її загиблих бійців. В процесі роботи археолог і пошуковець Юрій Лук'янченко звернув увагу на курганний могильник, тобто групу ледь помітних курганів, вже майже зрівняних з землею сільгоспроботами. Поряд на очі потрапили і кілька відповідних знахідок. Брат Віталій там пішов і, як ми знаємо, завжди в западному секторі скіфських курганів остатки тризни. Там розбиті амфори, ровик, як би довгін бути засипаний. Ну, ці знаходки на поверхності. В число знахідок потрапила і унікальна – скіфське навершя, датоване 4 століттям до нашої ери. Тобто ця річ використовувалася 2400 років тому. Це украшення погребальной повозки, на которой был сюда доставлен вот этот скиф. На скифской территории от Кубани до Венгрии известно примерно около 200 навершей. Це на протяжені 5 віків. Ця річ є ритуальною і виготовлялася в невеликій кількості. Всі відомі навершя різні на вигляд. Повторюється лише сюжет. Міфологічний птах Грифон, охоронець золота, знищує свою жертву. Знахідка вразила пошуковців. Ми сообщили в Інститут археології, і зараз відповідний ход. Вони приїхали з геофізиками, з геологами сюди, якраз на цей розпаханий курган. И в ходе сегодняшней работы, в принципе, мы разметили этот курган, геофизики сделали съемку, то есть подтверждено, что это курган. Науковці за візуальними ознаками визначили, що курган зберігає останки нетитулованого скіфа. Та навершя не клали на поминальну площадку рядовим воїнам. Тобто за щось його відзначили. І це є першою загадкою криворізького кургану. На початку дослідження території Сергій Полін сказав, от би знайти ще навершя. І обстеження почали. Неофіційним керівником їх став Юрій Лук'янченко по праву виявлення рідкісної знахідки рік тому. Юрій Анатолійович Лук'янченко показав фрагмент і говорить, що тут ще повинні такі, можливо, повинні знаходитися в цьому місці.
он имеет большой археологический опыт. Начали попадаться все детали остальных украшений. Спочатку учасники міні-експедиції знайшли фрагменти, яких не вистачало, щоб скласти повністю навершя, що знайшли минулого року. А потім збулося і побажання Сергія Поліна. Поряд з тим самим курганом знайшли ще один бронзовий фрагмент з грифоном, тобто ще одне навершя. В такому ж чудовому стані, з такими ж відсутніми елементами, як і минулого разу. А трохи пізніше знайшли і ті елементи. І всі ці сенсаційні знахідки потрапили до рук археологів вже за кілька годин від початку дослідження території курганної групи, буквально до обідньої пори. Все це неабияк зацікавило столичних науковців. Небайдужим до історії виявився і власник поля. У нас, вроде, появляется возможность исследовать этот курган полностью, и, в общем, мы надеемся на что-то интересное. Ким був похований в малому кургані Скіф і що ще нам розповість його поховання, сподіваємося дізнатися вже наступного літа. А криворізькі пошуковці за потреби із задоволенням приєднаються до цієї археологічної експедиції. Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб, програма «Постфактум». Цього тижня свій півстолітній ювілей відзначила Криворізька художня школа номер 1. Віднедавна цей заклад носить ім'я відомого скульптора Олександра Васякіна. Про школу та її випускників розкаже Олег Гендриксон. 50 років – вік зрілості і намагання проаналізувати власні досягнення. Втім, те, що можна застосувати у контексті людського життя, легко переноситься і на життя мистецького закладу. Свій ювілей перша художня школа імені Олександра Васякіна зустріла в оптимістичному настрої. Адже є що згадати і нових проєктів і планів вдосталь. В нашій школі навчається більше, ніж 500 учнів. Ми навчаємо їх образотворчому мистецтву. Це цікаве для розвитку вид діяльності. Ми вивчаємо, даємо образотворчу грамоту з рисунку, живопису, композиції, історії образотворчого мистецтва, дизайну, а також декоративно-вжиткової композиції. Ця малеча лише опановує художні знання. Рахунок же випускників першої художньої школи йде на тисячі. Чимало з них повернулися до «Альма-Матер» вже в якості викладачів. Інші також знайшли себе на творчому поприщі. Якщо він живе, якщо він функціонує, якщо в ньому є діти, якщо ці діти зацікавлені в тому, щоб навчатися саме в ньому, значить досить вагомим є цей навчальний заклад, він спроможний готувати відповідних фахівців. Круглий ювілей у школі відзначили по-родинному. В гості запросили близьких людей, для яких мистецтво стало стилем життя. Побільше випускників, побільше гарних учнів, якими можна пишатися. А викладачі тут надзвичайно яскраві. І хочете їм просто побажати здоров'я, здоров'я, здоров'я. Побажати їм здоров'я, хороших учнів, натхнення. І тримати цю високу планку, яку вони підняли, досить високо, тому що це перша художня школа. І вона в всьому має бути першою. Працівники художньої школи мріють про ще один подарунок – відкриття кімнати майстерні імені легендарного Олександра Васякіна, людини, чиє ім'я носить заклад. Тому що цей великий майстер скульптури працював все життя в нашій школі. Він якби був засновником нашої споруди, і його майстерня була в нашій школі. От, він працював навіть більше 50 років в цьому приміщенні. Можливо, пишатиметься Україна і цими маленькими художниками. Відсвяткувавши ювілей, художня школа традиційно відкрила двері для учасників конкурсу «На крилах творчості». У ньому взяли участь більше 150 молодих криворізьких талантів. Вони мали зобразити на полотні свої фантазійні сни. Ніколи не снили сни, і тим, кому не снилось, треба просто воображати. Мені подобається рисувати, у мене це з дитинства талант. Я з 3 років почала рисувати. І красиво. Під керівництвом досвідчених педагогів у маленької Насті попереду перші творчі перемоги. Виховувати кращих для художньої школи номер 1 імені Олександра Васякіна вже добра традиція. Олег Гендриксон, Максим Пономарьов, Костянтин Сологуб. Постфактум. Протистоянню людей та моторів 20. У Кривому Розі в суботу пройшов заключний етап автокросу «Гонки на виживання». Його традиційно присвячують Дню автомобіліста, а цьогоріч – і ювілею екстремального дійства. Підкорювали трасу з перешкодами найсильніші автогонщики та гості нашого міста. Вболівав за наших Іван Проводов.
Гонкам на виживання 20. Незмінний суддя екстремального дійства Віталій Бондар пам'ятає дебют, як сьогодні. Відомий кінокаскадер тоді вже був чемпіоном автокросу у колишньому Кіровограді. Метр епіцентр, там була у нас перша траса. Вона теж була дуже цікава. Ну тоді я пам'ятаю, такий дощ був, пройшов дощ, грязь, там гліна. Ми єлі ноги витягували в сапогах з цієї грязі. Ну все-таки ми провели гонку і много машин було. Після цього всього вже почали гонки в нас розвиватися і город підтримує. Сьогодні автотрек «Кривбас Екстрім» – улюблене і найкраще в Україні місце проведення гонок на виживання. Криворіг із задоволенням відвідують гості із Кропивницького, Олександрії, Києва та Запоріжжя. На зміну ветеранам екстриму приходить перспективна молодь. Кожне участь, кожен етап – це вже якась для себе, для гонщика, це вже якась перемога. Да, не раз займав місця на п'єдесталі. Звісно, це так взбадрює, особливо молодіж, я якби є. Тому треба стремитися, ну, якби все вийде. Це дуже хороша справа. От. І тут поєднання ветеранів і молодих. От, в нашому індустріальному місті треба, щоб розвивалася культура, спорт і автоспорт. Добре, що інші міста приймають участь, навіть обласні центри. Кривий Ріг в цьому показує гарний приклад. Ювілейний автокрос «Гонки на виживання» цього разу підтримав діючий учасник змагань – народний депутат України Андрій Гальченко. 20 лет – это большой или маленький срок, но за это время сменилось много гонщиков. Да? Есть, которые стали уже легендами. Хочу, конечно же, сказать огромную благодарность всем гонщикам, которые сегодня приехали, которые покажут шоу. Будут удары, будут перевороты. Очень скользкая трасса, очень опасная. Можно на любом повороте напрямую получить, будем говорить, пинок и лечь на крышу. Відзнаки за заслуги перед містом, почесні грамоти, наручні годинники. Так шанував Кривий Ріг всіх, хто стояв біля витоків змагань та доклав зусиль, аби екстремальне дійство стало найулюбленішим святом для мешканців та гостей Кривого Рогу. Ми признательні всім тим ініціативним людям, які підтримують це. Признательні всім тим спортсменам, які приходять сюди і проводять ці гонки, участвують в них, показують. Для нас, зрителей, это замечательное зрелище. Благодарны всем зрителям, потому что если бы не вы, если бы вы не хотели, чтобы это проходило, то этого бы не было. Одна треть жизни прожитой, считаю, связана с этим вот видом спорта, шоу, как его ни назови, оно все равно связано со спортом. Вот. Ну, у нас в городе Кривом Рогу это удалось, мы додержались. Мы делаем искренне для людей. Здесь никто не зарабатывает денег, здесь зарабатывают просто баллы. Вот ты сделал... Ти получи спасибо. Жовтневий автокрос «Гонки на виживання» зазвичай підсумовує змагальний сезон. Цього року 3 з 4 етапів приймав Кривий Ріг. Аби відчути унікальність цієї події, на ній побувати просто потрібно. Гонки на виживання – це рев двигунів, постріли вихлопних, хмари пилу і от як сьогодні – дощ. Ефектно, драйвово, а головне – екстремально. Ювілейні змагання відзначили по-особливому. Їх побудували з елементами шоу-програми, які не завадило навіть умовне поліцейське авто. Шерифів з Голландії попросили просто не заважати у боротьбі за призові місця. А битва за них виявилася запеклою. У турнірному становищі лідери йшли один за одним з мінімальною різницею очок. І навіть не зважаючи на дощову погоду, кожен з учасників продемонстрував неабиякий клас водіння та професіоналізм. Цього разу у протистоянні людей та моторів сильніше за найближчих переслідувачів став Джанай Омаров. Він – переможець останнього, четвертого етапу змагань. Друге місце – в активі Андрія Гальченка, а третє – у Володимира Нероди. Давно такої гонки не було, тому що звичайно трасу поливають, а тут природа нам поливає сьогодні. Траса була унікальна, тому що в такій трасі куча неожиданностей. Неожиданностей того, що где-то може занести, где-то хтось. Емоції переповняють. Чому? Тому що все удалось. За підсумком сезону 2017 весь п'єдестал екстремального дійства посіли знову таки криворіжці. Серед них бронзовий призер Олег Контурес, срібний Джанай Омаров і абсолютний переможець гонок на виживання Андрій Гальченко. Партнер і золотий призер цього сезону, головний трофей змагань, вирішив вручити нашому земляку Володимиру Нероді. А урочистість події підсумували святкові бризки шампанського. Іван Проводов, Максим Пономарьов, Кирило Іванченко, Костянтин Сологуб. Постфактум.
Це все, про що хотіли розказати вам сьогодні у програмі «Постфактум». За тиждень будуть нові події і нові сюжети. Не забудьте перелаштувати свій організм на зимовий час. Відзавтра українці спатимуть на годину довше. Бажаю, щоб при цьому у вас вистачало часу на життя. З вами була Ірина Зінченко. Зустрінемось за 7 днів.